дефібрилятор, монітор включається. Тут у нас є маски, тут є подушка, мішок амбу для легеневу, якщо легенева недостатність. Ну і тут у нас теж кардіограф переносний, пульсоксиметр і маски одноразові, тонометр, безконтактний термометр. Балони кисень, можна підключати кисень хворому. Це медична сестра Тетяна Двоскіна показує новенький автомобіль медичної допомоги, який нещодавно закупила 5-та міська клінічна лікарня для своїх пацієнтів. Використовувати його будуть у найрізноманітніших ситуаціях. В першу чергу це на якісь, тобто, наприклад, на КТ, та? Тобто потрібно їх доставити в лікарню швидкої допомоги, обстежити і привезти назад. Чи в зв'язку з ковідом були пацієнти, які знаходилися в відділеннях ковідному, і потрібно було вже його переправити у відділення на долікування в інший корпус, виникала проблема в пацієнтів. Як це робити? Або це можуть бути соціальні пацієнти чи лежачі, як, наприклад, у випадку пані Наталії. Її чоловікові після перенесених 2 інсультів важко самому пересуватись. Ну що, його легкову машину транспортувати, а що так, то є трошки різні речі. Людина, яка не може сама нормально сісти, то є дуже хороша, дуже гарна послуга. Такі транспортування погоджують сімейні лікарі, а також завідувачі відділень лікарні. У нас на реабілітації перебувають важкі інваліди, які самі не можуть обслуговуватися, які потребують сторонньої допомоги. І, власне, оцей подарунок на Миколая будемо рахувати від Андрія Васильовича. Це є приємна, дуже приємна новина. І ми хочемо подякувати, тому що це значно покращує якість життя пацієнтів і всього медичного персоналу. Зазначимо, що машину використовують вже близько 2 тижнів. Окрім водія, у автомобілі медичної допомоги біля хворого завжди перебуває медсестра. На ці швидкі це прийшла машина новенька. І це от в мене другий чи третій виїзд. Возив хворих в лікарню швидкої допомоги, возив хворих по призначенню, там, де лікарівською говорили, по всіх тих місцях, які потрібні. Автомобіль лікарня закупила за власні заощаджені кошти, які надходять від Національної служби здоров'я України та від міста. Це були закумульовані кошти і за платні послуги, тому що лікарня, крім того, ще надає і платні послуги, і служби національної здоров'я. Це є такі кошти, поділені разом чи додані разом, і ця машина обійшлася нам у 1 300 000 гривень. Додамо, що ця послуга для пацієнтів є безкоштовною, окрім перевезення після виписки зі стаціонарного відділення додому. Ірина Цвігун, Семен Пулик, «Правда тут, Львів».